Пожежу і загибель людей у психіатричній лікарні Одеси поліція кваліфікувала як умисне вбивство. За попередніми даними, осередок займання був розташований біля входу в один із корпусів. Про це повідомив начальник головного управління Нацполіції в Одеській області Олег Бех. Нагадаю, зайнялося близько 10-ї вечора на даху одноповерхового корпусу Одеського обласного медичного центру психічного здоров'я в Суворовському районі міста. Вогонь охопив 500 квадратних метрів площі. На момент загорання у відділенні центру перебували більше 500 людей. Серед них 3 медиків. 4 людей померли, так і не опритомнівши. Ще 6 у тяжкому стані доправили до лікарні. 2 із них врятувати не вдалося. За 1,5 години пожежу ліквідували. Хочу зазначити, що був пізній виклик. Підрозділи прибули через 6 хвилин. Але вже приблизно до 300 квадратів було охвачено полум'ям. Ніяких решеток на окнах не було. Большая скученість людей, все-таки 54 чоловіка і 2-3 сотрудника. Пацієнти з такими діагнозами, які нуждаються в целенаправленно, кожного за руку треба виводити, просто фізично не змогли справитися.